Вітаю вас, друзі! Сьогодні поговоримо про окупований Крим, про українського політв'язня із Криму Олега Приходька та про мера Полтави Олександра Мамая, який нещодавно на сесії міської ради фактично заступився за Путіна. Так, все. 148-ме. Про звернення депутатів Полтавської міської ради до президента України щодо звільнення політв'язня Олега Приходька, якого незаконно утримує путінський режим. Ну, путінський режим – це як-то неправильно. Що? Про все по порядку. У Полтавській міській раді винесли на голосування проєкт рішення щодо звернення до нашого президента і Верховної Ради, щоб ті включились активніше у звільнення нашого політв'язня Олега Приходька. Приходько після того, як окупанти прийшли у Крим, не зрадив нашу із вами країну. Він у себе поставив жовто-блакитний прапор, точніше у нього там і був до того жовто-блакитний прапор у його дворі, але окупантам це дуже не подобалось. По їхнім розговорам понять, як будто я на танки в Москву заїхав, понімаєте, і качаю свої права. Ну, факт другий, що я на своїй землі. Я тут був і залишився. Через те, що Приходько в Україні хотів залишатись українцем, до нього прийшли із обшуками, а пізніше заарештували. Сотрудники ФСБ в САКах задержали члена української екстремістської організації. Він підозрюється в підготовці теракту на території Криму. Російський окупаційний суд, так званий суд, засудив Приходька за те, що той українець, до 5 років ув'язнення. Але навіть там, у суді, він залишався на своїй позиції. Приходько Олег Петрович, вам порядки судово? Порядок сроків обжалування? Не з тобою пан там розговорив. Приходька і ще багатьох інших в'язнів Кремля потрібно звільняти і зробити для цього треба усе можливе та неможливе, але, на жаль, наша влада дуже часто мовчить про українських політв'язнів. І, власне, от депутати Полтавської міської ради запропонували через це звернутись до Верховної Ради та президента. А далі слухайте самі. Тому ми звертаємося до Верховної Ради, якраз президента, для того, щоб вони сприяли звільненню політв'язня Олега Приходька. Прошу підтримати. Я проголосую за це питання, якщо не буде там слово «путінський режим». Я не знаю, який там режим. Подібне ми вже колись чули від Геннадія Кернеса, нині вже покійного міського голови Харкова, який казав, що Путін для нього взагалі не агресор. Вважати його, як говорити, агресором, я не буду і говорю це відкрито. І от міський голова Полтави Олександр Мамай, який, очевидно, є послідовником Геннадія Кернеса, дуже сильно захвилювався через формулювання «путінський режим». Я проголосую за це питання, якщо не буде там слова «путінський режим». Зараз я не буду агітувати нікого ні за кого. Стоп. Це політичне рішення. Це вже політичне, це ми перейшли в політику. Я вважаю, хто ми такі, щоб займатися тут політикою. Дійсно, коли збирається міська рада, депутати, які є політиками, і міський голова, який є політиком за визначенням, то до чого тут взагалі політика? Політика поза політикою. Путінський режим, я не знаю, що це таке. Тому, якщо це путінський режим, я голосувати не буду. Якщо не путінський режим, я голосувати буду. Крим окуповано Російською Федерацією. У Росії діє путінський режим, тому що Путін фактично контролює оце от недоцарство. Але Мамай вперто каже, що ні, не можна казати путінський режим. Раптом ми образимо самого Путіна. Того Путіна, який розв'язав проти нас війну і за чиїм наказом чи не щодня вбивають українців. Я не знаю, який там режим. Я там не був. За цією ж логікою, якщо це взагалі можна називати логікою, потрібно казати, що якщо ти не був у нацистській Німеччині, якщо ти не був там в 43-му році у Берліні, то ти не маєш права стверджувати, що тоді був гітлерівський режим. Або не можеш казати, що це був там у Совєтському Союзі на той період часу. Сталінський режим, бо там ніхто із нас не був. Чи він там звернутися до президента, щоб він посприяв звільненню Олега Приходька? Я за. А який його режим там утримує, я не знаю. А я особисто не знаю, чому із отакою проросійською, просовєтською позицією Мамай досі не живе на допитах в СБУ. Зрештою, чи з другої, чи то з третьої спроби депутати таки проголосували за цей проєкт рішення, але міський голова Полтави Мамай утримався. За 26, проти 0, утримався. Все, рішення прийнято.
Ветувати не буду. Тобто по факту міський голова Полтави Олександр Мамай на 8-му році російсько-української війни, яку розв'язав Путін, не проголосував за звернення на підтримку нашого політв'язня, щоб Путіна не образити. Але така його поведінка є цілком закономірною, тому що Мамай має яскраво виражену антиукраїнську позицію. Я зараз про це розповім детальніше, а ви поки підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та лайки до цього відео і, звісно ж, поширте цей випуск у соцмережах, тому що, як на мене, Мамай має стати знаменитим. Ну, тільки навчитесь, мої дорогі, відділяти пліво від зерен. Мамай – це людина, яка дуже давно вже мала би знаходитись у в'язниці, а не у кріслі мера, тому що тут навіть питання не у його проросійській позиції, а у тому, що він фактично, ну, є таким собі гопником, бандитом при владі. Наприклад, ось отак він спілкувався з одним зі своїх підлеглих. Якщо ти будеш лишньо розмовляти, я пишу пацанов. Досить дивними іще були стосунки у Мамая із тоді ще народним депутатом Капліним, хоча, мені здається, вони одне одного варті. Бачиш, Пошкодження? Що? 5 років в сперма на роті в тебе, чи що? Сперма на роті, чи що? Сюди йди, тварь! Сперма на роті! Це і є висока українська політика. Також за Мамая заступався Ілля Кива, що саме по собі вже показово. Ви підтримали Олександра Мамая, пам'ятаєте? Ситуацію. Я захищав закон. Але вже за 30 секунд Кива почав говорити прямо протилежні речі. Словом, типовий Ілля Кива. Послухайте, Мамай – це аферист, преступник. В прямому сенсі цього слова. Але усі ці розбіжності всередині голови Іллі Киви усе одно не завадили йому співпрацювати із Мамаєм, і сьогодні у них чудові стосунки. У 2016 році Мамай на сесії міської ради Полтави виступив проти гімну України. Коли його почали співати в залі, то Мамай почав цитувати гімн Совєтського Союзу. Тому що Мамай відкрито виступає проти декомунізації та підтримує комуністів, тобто підтримує вбивць українського народу. І саме тому я абсолютно не здивувався, коли знайшов новину про те, що Мамай змушував комунальників у місті зняти українські синьо-жовтий та червоно-чорні прапори. А ще Мамая якось судили за корупційне адміністративне правопорушення, і він прийшов до судді порішати. Треба просто любим путем, я так вважаю, що треба розкрити цю справу. Суддя Лариса Гольник не захотіла відмазувати Мамая і звернулась до правоохоронних органів. Тоді задокументували пропозицію хабаря, але після того Мамай замовив напад на неї, на суддю. Якщо я впевнений, що я можу обійти закони, мені за це нічого не буде, я буду це робити постійно. Тобто Полтавою керує відкритий українофоб, який підтримує комуністів, який перетворює місто на відверто бандитську республіку, але при цьому у нього все гаразд. Це добре виходить. Ну, поки що, бо я перед вами стою. Так само, як усе гаразд, у мера Херсона Колихаєва, який є відверто проросійським і пропонує давати воду в окупований Крим. Або так само, як у Геннадія Труханова, громадянина Росії, який виступав на сцені антимайдану, підтримував створення так званої Одеської Народної Республіки та замовляв напади на громадських активістів. Так само, як усе гаразд у Геннадія Кернеса було. Вважати його, як говорити, агресором, я не буду і говорю це відкрито. Але їх ніхто так і не покарав за роботу проти України. Можливо, тому що правоохоронні органи були дуже зайняті. Вони займалися у цей час активістами, добровольцями та волонтерами. Закон один для всіх. А взагалі, якщо Мамаю так сильно подобаються окупанти і кати українського народу, якщо він так сильно поважає Путіна, то може краще було би поміняти його і Олега Приходька місцями?